Українські захисники завдали удару по ворогу та підірвали склад з боєприпасами окупантів. Про це 21 травня у телеграмі повідомив військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Відомо, що це сталося у місті Моспіно на Донеччині. Як ідеться у дописі, скориставшись дірою у протиповітряній обороні противника, ЗСУ завдали удару по складу боєприпасів, який розташовувався на території аеродрому. Про постраждалих наразі нічого не відомо.